11:40 ранку від перону Прилуцького залізничного вокзалу відбуває приміський потяг сполученням Ніжин-Гребінка. Серед нечисленного потоку пасажирів більшість без масок. Вийшла з дому і забула. От через те і не завжди. А ви боїтеся? Зараз будемо шукати маску. Боїмося. Ви знаєте, вже надоїло мені. Я ж у маски була в поїзді. А от сумлінних – одиниці. Дякую, що відпустили железну дорогу, що все нормально. Зручно вам в масці, не жарко? Ну, не зручно, а що зробити? Треба ж охороняти. Начальник залізничної станції Прилуки Володимир Бойко не приховує. Ловити за руку усіх порушників карантинного режиму просто нереально. Зі свого боку, колектив залізничної станції продовжує здійснювати усі необхідні протиепідемічні заходи, серед яких дезінфекція приміщення, оголошення погучномовцю про правила поводження у залізничному транспорті, а також контроль за кількістю пасажирів. Стосовно знаходження вагонів, повинно бути тільки всі сидять. Стоячі міста, не повинно бути стоячих міст, всі повинні знаходитись в маски. В касовому залі не повинно знаходитись не більше 4 чоловік в касовому залі, розмежувальні полоси наведені у нас, і не більше, значить, один чоловік може знаходитися в радіусі не більше 10 квадратних метрів на одному чоловіку. Відношення населення до тимчасових протиепідеміологічних заходів чи не найбільше впливає на загальну ситуацію із розповсюдженням COVID-19. Наразі фахівці констатують черговий сплеск захворювання, через що другий етап відновлення руху приміських поїздів відтермінували. Для Прилуцької залізничної станції це означає відсутність сполучення Прилуки-Бахмач. Коли буде поліпшена епідемічна ситуація в нашому регіоні, а особливо в нашій країні, то планується відновлення однієї пари приміських поїздів на дільниці Прилуки-Бахмач, а друга пара на третьому етапі і ще одна пара на дільниці Прилуки-Бахмач буде відновлена. І на четвертому етапі планується повністю відновлення всіх приміських поїздів на всіх трьох дільницях. Дати введення курсування на другому-третьому етапі конкретно не було оговорено, так як було погоджено в зв'язку з ситуацією, яка буде епідеміологічна в країні, в конкретному регіоні, так планувалося ведення поїздів. На даний час, в зв'язку з погіршенням епідситуації, не введений ні другий, ні третій етап поки що не планується введення. На першому етапі відновлення роботи залізничного транспорту керівництвом регіональної філії Південної залізниці ПАТ «Українська залізниця» за погодженням Кабінету міністрів України на Прилуцькій залізничній станції запрацювали 4 із 8 наявних пар поїздів. Був розроблений поетапний план відновлення курсування приміських поїздів, який складався з 4 етапів. На першому етапі, який був введений з 1.06, через станцію Прилуки було відновлено 4 пари приміських поїздів з 8. 2 пари на Гребінку і дільниці Гребінка-Прилуки, і 2 пари на дільницях Гребінка, Прилуки, Ніжин. Єдиний пасажирський потяг з сполученням Херсон-Миколаїв-Москва, що курсував через залізничну станцію Прилуки, також не діє. Причина – відсутність міжнародного транспортного зв'язку.